Расскажите, я там какое решение принял суд, и что вы будете делать, оспаривать, не оспаривать? 25 листопада відбулося судове засідання, на якому розглядалося питання щодо відібрання дитини від батька без позбавлення батьківських прав. І суд вирішив не відбирати дитину і повернути батьку. Батькові, мотивуючи це ну чимось там своїми якимись принципами, вони повністю розписали ситуацію, суд розписав ситуацію в своєму рішенні, і там, на думку суду, недостатньо доказової бази, що та ситуація призвела до загрози життю та здоров'ю дитині. Я дещо здивована, оскільки доказова база було достатньо для того, а особливо медичних документів вже з тієї лікарні, де дитина перебувала тривалий час. І для нас усіх, і органів опіки і піклування, і для служби справ дітей дуже ця ситуація виявляється ну дивною, чому суд так вирішив. Проте в самому рішенні було прописано, що для дитини створені належні умови для проживання і виховання, але не прийнято до уваги думку, що коли батько був у лікарні разом з дитиною, він там був весь час. І що вже ще там перебуваючи, він також робив ті процедури, які там призвели до потрапляння дитини до закладу. Дитину годували спеціальною медичною їжею і надавали всі медичні послуги. Але чому так вирішив суд, нам невідомо. Представники органів опіки піклування Приморської адміністрації наразі готують, за моєю інформацією, наразі готують апеляційну скаргу. А хлопчик зараз вдома? Так. З батьком? Суд повернув йому, так. А весь цей час він знаходився у лікарні? Так, дитина потребує спеціального медичного догляду, бо годується через зонд. Угу.